Одним рекордом більше. В Україні створили найбільший тривимірний малюнок. 8 днів, 35 літрів фарби і 457 квадратний метр. Дивовижу від українського художника Олексія Войскама можна побачити на спортивній арені Олімпійській. Художник каже, ескіз майбутньої картини зробив за один вечір. Переносити на підлогу допомагала дружина. Однак на цьому він не зупинятиметься і, можливо, навіть спробує встановити світовий рекорд у 3D-малюнках і потрапити у книгу Гіннеса. Наразі ж найбільший 3D-малюнок у світі створили у Лондоні. Його розмір – понад 1000 квадратних метрів. Такого розміру – це перший рисунок. Около 400 метрів вийшло у нас. Тобто до цього у мене був рекорд. Ну, тобто він не був зафіксований в районі 250 метрів. Вообще я занимаюсь 3D-рисунками, поэтому то есть опыт есть с 2010 года. Не исключено, что будут в дальнейшем рекорды. Вот. То есть конкретных целей именно установить и побить этот рекорд у меня нет. Но то есть, если будет представлена возможность, это зависит от площадки и прочее, то возможно.